На стан дороги по вулиці Зеленій біля Логодівського ринку у Росвигові довгий час ніхто не звертав увагу. Через відсутність асфальтного покриття раніше тут було ні пройти, ні проїхати. Люди страдали від того болота, каміння, не з коляску пройти, обходили кругом. А тепер зробили це, я думаю, що буде служити дуже добре. І от нарешті на вулиці з'явилося асфальтне покриття. Та в людей змішані почуття. Ніби й задоволені, що не буде більше ям та багнюки під ногами, та в той самий час не розуміють, чому дорога зроблена так неякісно. Звісно, не настільки качественно, як мало би бути, або хоч щось краще, ніж було. Проблема була сюди дуже заїхати, ну, під'їхати, вважайте, до наших магазинів. То тяжко людям носити це все. Не знаю, скупулятися. Некомфортно. Це, що дорогу зробили, це, звичайно, дуже добре, але з такою якістю покриття, я думаю, що вони не проживуть навіть до зими. Максимум, я даю цій дорозі, це після зими вона вже буде вся в ямках. Люк засипали повністю, асфальт зверху поклали. Він провалюється. Я на Фейсбук виставив фотографію того всього. Подивіться, будь ласка, покажіть результат, будь ласка. Де люк? Ось там, де хлопці стоять, там має бути люк. Де він є? І це 3-сантиметровий асфальт. До осені ми дочекаємося, що нема що говорити. Скільки насправді люків поховано під цим асфальтним покриттям, достеменно відомо. От, до прикладу, ще один люк, який ще б трошки і зник з поля зору. Його наполовину засипало, наполовину залишили. Для чого це було зроблено, абсолютно невідомо. Фінансовий аналітик Іван Білащинець каже, що без належної підготовки такі ремонтні роботи проводити не можна. Ймовірно, що ремонт цієї вулиці взагалі не планували, а от через розголос довелося виділити кошти робітників та на швидкоруч все ж її зробити. Така є думка, що якщо в таких попіхах проводять такі роботи, це, я думаю, що скажеться на їх якості. Не можна робити роботи без певної підготовки для того, щоб показати нашим мешканцям, що ми, бачите, ми як красиво робимо. І, в принципі, я вважаю, що це не тільки один об'єкт, а вже на декількох об'єктах і на університетській, і на вулиці Данила Галицького і так далі. Для ремонтних робіт виділили достатньо сучасну техніку. Її наша знімальна група побачила вже завантажену для відправлення. Люди кажуть, не розуміють, як такою технікою можна було зробити настільки нерівний асфальт. Та й відкривати дорогу для проїзду автомобілів ніхто не поспішав. Так, вот сняли сейчас и увидели, что здесь делается. Это они сняли дорогу. А если бы вы еще снимали, как они ее делали, в каком виде, то это потрясающе. И даже вот здесь не открыли, не открыли. Ага. Это кто будет открывать? Как не ездили машины, так и не ездили. Такі незручності впливають на бізнес, кажуть власники торгових точок. Готові навіть закрити очі на неякісне асфальтне покриття. Тільки щоб по цій дорозі нарешті почали їздити автомобілі.